Валентина Васильівна – інвалід третьої групи, одна із тих, хто отримав кімнату у гуртожитку. Жінка роботі у комунальних закладах міста віддала 30 років, працює там і зараз. Всі роки чекала дуже довго і проживаю на гуртожитку від зеленого господарства з дітьми, дітей багато, я інвалід третьої групи, болію, але працюю ще і буду працювати. Щасливим власником квартири стало подружжя Новіцьких. Дружина працює в одному із медичних закладів міста, а чоловік – учасник антитерористичної операції. Воїн побував у багатьох гарячих місцях, зокрема в Дебальцевому. Після Іловайська, коли побачив, що твориться, в 2014 році пішов 128-му військово-піхотну бригаду, виходив з Дебальцева, так вийшло, що і зараз продовжую служити далі. Майже усі нові власники житла будуть сусідами, мешкатимуть на вулиці Інститутській. Міська влада за рахунок грантових коштів створила цим людям умови для комфортного проживання. Це грант, це безповоротна допомога, залучена нами. Там ремонт зроблений і внутрішній, фактично під ключ, і зовнішній так само. Єдине, що ми зробили, буквально от вчора ще завершували, це прибудинкову територію, тобто це хороший двір, хороша будівля. Це вже не перші кімнати та квартири, які міська влада надає відповідним категоріям населення. Без двірника, сантехніка, зварювальника, водія, а ми хочемо, щоб наше місто дійсно було максимально комфортне, тому максимально підтримуємо тих, хто працює на комунальну сферу, і теж кількість квартир, кімнат, які ми виділили за останні роки, на вже за 150. Максим Посполіта, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.